Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Конан. Продовжимо далі потихеньку грати. Як бачите, я тут трохи одягнувся за лаштунками. Розбирався, як тут все працює, куди його що треба робити, як виготовляти шкіру, як його переналаштовувати. Оці всі налаштування, тобто збросити їх і потім знову відновити. Коротше, все я зрозумів, як воно все працює. Тепер я хочу зрозуміти, як мені зробити собі цих супутників. З готуванням, у мене не вистачило цих, щоб повернути назад. З готуванням теж там розібрався, нічого такого страшного нема. Тобто, виходить, я алхімію ось тут крутив. Я ще за залізом ходив, точно. Я ще ходив за залізом. Мені там казали про ось такі черепи. Черепи з цих, як його, з чаклунів. Я три назбирав, мені казали, їх десь можна продати. Там за кожен череп якусь кількість монет дають. Ось якісь ще мені монети випали там, дві. Якщо мені скажуть, в який квадрат йти і що там можна купити, тому що я Google дивився, так і не зрозуміло, там тих торговців по всій мапі стільки, і біс його знає, до кого йти, не знаю я, до кого йти. Писали в коментах, що можна найтоповішу цей, якого. Коротше, обладунки, не тільки обладунки, щось там можна було дістати, вже не пам'ятаю. Якщо напишуть, тоді вже цей. Піду, будемо в розвідку ходити. Так, що там, ще щось випадало чи ні? Ось якісь свічки, я не знаю куди їх, потім ось все ще випало. Коротше, тут стільки всього багатецько, що я навіть загубився, що мені там де потрібно. Так що ось такі справи. Розібрався, тепер давайте спробуємо когось собі супутника зробити. Або яку-небудь худобу, або якогось агресивного звіря. Коротше, що нам для цього потрібно? Давай спочатку ось тут. Ось тут я бачу. Ось це. Давайте завдання зразу заберемо. І тепер пішли вивчати. Де тут кляте колесо? Де тут ці раби? Ось вони раби. Оце для звірів, як я зрозумів. Це теж. І ось колесо болю. Це виходить, якщо я зможу когось все ж таки супутника собі зробити. Людину. Так, і це розблокував. Тобто все розблокував. Так. І що? Розблокував, тепер мені, напевно, потрібно його відбудувати. Де мій молот будівельний? Ось він є. Де ти знаходишся? Ось вона в самому низу. Що для цього потрібно? 300 каміння, деревини 400. Мотузок 20, це в мене є. А колесо болю? 200 цих, нічого собі. У мене все є, крім 200, я стільки не виготовляв. Зараз я піду замовлення зроблю. Це якщо ми будемо там людину в супутника перетворювати. У мене тільки 50. Так, давай. 135 максимум зробимо. Щось не те зробив чи що? Я зробив навпаки? Все добре. Потихеньку працюю. І зараз подивлюсь, що там ще випавилось. Залізо чи ні? Є. Ще 500 є. Якраз поки я там ходив. Воно тут потихеньку випавлялося. Так, ще добавлю. Так, тримай. Це скільки вийде? 200 не вийде? Давай ще додамо. Давай отут 200 зробимо. Ось так, 203 і там якраз буде.
Якраз поки ми будемо ходити і накрафтиться певна кількість того, що нам потрібно. Так, нам потрібно каміння. Каміння. А ну зараз я подивлюсь. Я там цегу виробляю. Вже зробив 1000 цегли на виробництво. Давай я заберу поки. Хоча, нащо мені забирати, я можу зараз швиденько набити каміння. Якраз і на будівництво. Те, що залишиться. І на це буде. Так, добре. По скілам, коротше, я вирішив все ж таки з двуручним бігати. Поки що. Він мені більш подобається. Він пошкодження по ногам дає. Ну і біль всього наносить цього. Шкоди. Біль всього шкоди наносить. Так. Є. Тут забрав. Тепер мені треба... Що там ще було? Зараз я через будівельний подивлюсь. А ну кажи. Деревини 400 і мотузки. Мотузки зараз можна буде теж серп забрати. І все це діло зробити. Зараз, коротше, трохи пофармимо. Нічого страшного. Фармиться тепер все швиденько. Набагато швидше, чим було до цього. Там 1000 чогось нафармити, це декілька хвилин. У мене тепер тільки питання одне. Яку мені тварину приручити? Спробувати першу, яка зараз мені потрапиться на очі. Чи шукати когось конкретного. Я ось це поки не розумію, як зробити так. Серп, кажу. Давай швиденько. У мене там є мотузки. Поки я зараз буду бігати, мотузки ще зробляться. Так. Ну, тут, я так розумію, гра розрахована на те, що з кожним разом ти швидше все фармиш і вже повинен займатися зовсім іншим. Викачуванням там супутників, будуванням. Ну, це мені подобається, що розробники про це подумали, і якби ти розумієш, що ти не завжди не будеш постійно ходити багатенько фармити. Так. Тобто фармити багатенько будеш недовго. Що це все буде не дуже довго. Мотузки. Давай 190 робим. Ну я думаю достатньо буде поки що. Там тут. О, диви, якраз поруч. Ось якраз поруч є. Може у цього якось можна приручити. Спробувати ось спуть. Все, давай. Де там будівельний? Будівельний молот. Ось він. Поїхала. Угу. Все, відбудуватиме. Ого, яка вона. Велетенська. Це серйозно? Прям ось така велика? Це серйозно? Нічого собі. Так, я на це не розраховував, що вона така буде велика. А там щось менше є? О, маленький. Давай маленький. Не треба мені велетенський. То виходить великий, а оце маленький. Ось давай маленький. Ось так я поруч поставлю. О. Трохи менший. Ага. І по типу годувати його і через деякий час. Добре, як мені його впіймати?
Це все добре? Як мені його впіймати? Кого-небудь? До речі, знаєте, що я хочу зараз спробувати? Ага, а не будується. Тобто потрібно було зразу класти. Так, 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 давай тоді зробимо, щоб тут воно було. Я не хочу, щоб воно було на чомусь там незрозумілому стояло. Угу. Так, є. Зараз трохи посвітлішає, і будемо далі розбиратися. Добре. Все посвітлішало. Не хочу, щоб темненько було, нічого там не видно. Давайте ще раз розбиратися, що там. Дивіться, як я зрозумів, то мені потрібна трава. Ось цей. І потрібен малеча. Тому що, вірно ж тут, тобто трава, малеча, і через деякий час він зростає в велетенського. Робляться. Ото, напевно, там от у Волотенську, там, напевно, декілька місць, щоб зразу заперти декількох. Я так зрозумію. Ну, добре. Тобто, мені зараз потрібно впіймати малечу. Ну, якщо так розуміти. Добре. Добре. Малечу. Он якась малеча бігає. Це, типу, є просто на неї натиснути? Чи що? Як каміння підбирати? Ану. Серйозно? Ха-ха, як каміння підібрав. Добре. Добре. Я думав якось великого там якось. Їжу йому давати. Так, і що? І просто заперти сюди. Чи як? Чи сюди? Ага. І все. І він по типу пішов зростати. І скільки це потрібно часу? Ой, прибрав. Ставсь. Ну добре, нехай зростає. У мене ще одне питання. А якщо я іншу якусь їжу покладу? Що вони ще жируть? Цікаво, що вони ще можуть жерти? Що в мене тут такого цікавенького є? Ну, у мене тільки ось таке є. Може, вони його жируть? Насіння таке. Не думаю, що вони насіння будуть їсти. Хоча, хто його зна? Може, другу зразу поставити, або поставити велетенську? Давайте, напевно. Я, напевно, зараз піду, знайду якісь кущі, може, тут є, з яких, може, якісь ягоди збираються, або ще щось. І тоді побудую ще одненьку ось таку, другу, і запхаю туди ще одного. Ну, просто хочу подивитися, різниця в їжі є чи нема. Цікаво просто. Зараз я швиденько тут обійду, подивлюсь. Є тут якісь їстівні кущі? Чи нема? Коротше, знайшов ось такі кущі. І на них зростає ось така річ. Я не знаю, я спробую, ну, алоє вера навряд чи. А я її можу оце їсти чи ні? Схоже на якісь ягод. Так. Тобто я їх споживаю. Ага. Ну якщо я їх споживаю, то і той, напевно, буде споживати. Ну добре. Коротше, зараз я їх позбираю. Ні. Не треба сюди. Зараз я їх позбираю. Потім піду відбудую іншу. Вони ось тут знаходяться знизу. Їх тут багатецько стільки. І спробую дати. Коротше, буду насіння давати. Все, що завгодно давати. Може... Якось це впливає, я на 100% не впевнений, он бачиш, біля мого дому виходить, навпроти воно все це зростає. О, до речі, то в мене там заліза нема, завжди забуваю, тут же поруч є заліза, можна іноді
трохи бити, щоб переплавлялося. І скільки я там набив? Ну, 100 ягід. 100 ягід, я думаю, цього буде достатньо. Ось іще. Диви, тут цілий берег у них. І ось іще, і ось ці ще кущі. Я серпом йшов такий. Туди-сюди. Бачу, о, ягоди якісь. Під водою цікаво. Ото все під водою можна збирати чи ні? А, диви, теж збирається, серйозно? Цікаво. Ну добре. Добре, я зрозумів. Так, так. Що він там, зростає чи ні? Щось пішло. Щось потихеньку пішло. Ну нехай йде. Так, тепер. Зараз я закину залізо. Нехай перероблюється. Угу. Зараз я побудую поруч ще одну. І зараз буду закидувати все. Може спочатку овоє вере закинути. Та навряд чи він овоє. Ну, я не думаю, що він буде жерти цей. Якщо він їсть траву, ну, в мене така думка. Якщо я їм траву і бачу ягоди, чому я не буду жерти ягоди? Тому що вони теж смачні, хоча я овоє веру теж можна було б пожерти. Ні, ну, ягоди все ж таки смачні. Пись його знав. Ну, насіння, напевно, 100% він не буде. Лотос, ну, лотос, не знаю. Коротше, почнемо, спочатку ягоди випробую, оці ягоди випробую, а потім вже буду інше щось робити. Так, дивіться, що я зараз зроблю. Я, коротше, зроблю ось тут ще ось таке місце, поставлю ще один такий загон, потім я впіймаю ще одненького такого і поставлю. І буду експериментувати, як кажуть. Може щось вийде. Що потім далі з ними робити, це для мене теж така загадка, я буду розбиратися. Пройшов деякий час, я навіть би сказав, що дуже багатенько часу пройшов, я втомився чекати, я тут вже і потихеньку почав вирощувати, знову, ось це, почав читати досвід інших гравців, коротше, дуже багатенько чого зробив. Далі там ще поставив прес, подивився, там в коментах написали, можна ще цей, як його, масло робити в пресі, і потім це масло використовувати як пальне, тому я ще й цим маслом займався, дуже багато чого робив. За цей час встигли потихеньку, навіть компост почав потихеньку робити. Зрости, мої мальці! Знаєте, що в досвіді інших гравців було написано? Так, ага, це вони, коротше, цей. В досвіді інших гравців було написано, що краще їх вирощувати в великій ось такій будівлі, тому що в маленьких отримання якогось легендарного прирученого набагато менше. Щось мені, я бачу, всі вони однакові. Виходить, що в мене всі хлопці. Там якийсь чи дівчина, вона набагато агресивніша і набагато, якби, краща. Ну, всі однакові. Ну, давайте зробимо так. Я хочу зараз ще позайматися виплавленням цим. Сталі. Сталь. Так. Вірно. І ми зараз підемо за сірку. Я вже подивився там рецепт, що потрібно на ту... виготовлення сталі, і якраз ми це і зробимо. Давай я, напевно, вас поки тут покладу. Піду зараз новеньких. Цей. Впіймаю. І нехай теж приручення у них іде. Так. Є. Ось ці, напевно, дві розберу. Ось сюди покладу. Тому що це місце хоча... його знаю. Краще покласти, слухайте, мені просто цікаво. І їжа. Було написано, що оці ягоди якісь дають невеликий буст, ну це в досвіді інших гравців, в коментах там нічого такого написало, тому що вони ще не бачать, що я тут записую, що він дає якийсь буст,
і 25% ще може з'явитися кращий. Он я бачу там червоненький якийсь виходить. У мене всі зелененькі з'явилися. Ми, до речі, зараз візьмемо його, будемо. Вірно? Так, зелененький. А там ще з червоним таким чолом. Ну, коротше. Розберемося. Давай прибирати. Приберемо. А чому ти не можеш прибрати? А, тому що тут знаходяться ресурси. Все, зрозуміло. Зараз я заберу тоді ресурси. І прибираємо. Залишимо тільки одну. А ще було написано те, що в маленьких вони не так швидко зростають, як в велетенському. Коротше, ось ці маленькі, це те перші, вони розраховані на те, щоб видобувати компост. Ось, ось такий. На вирощування. Я зрозумів. Ну нічого. Зате в мене був час трохи повивчати все, подивитися. Як до чого? Реального часу, якщо відверто, десь пішло годин, напевно, 6-7. 6-7 реального часу чекання, щоб вони зросли. Я трохи був в шоці, скільки вони зростають, тому той коментатор, котрий мені писав, що можна десь купити рабів. Будь ласка, напиши, де їх можна купити, тому що якщо поставити по завданню, це як його, щоб вони почали до тебе приручення, не знаю, що там відбувалося. Це, напевно, теж буде Бог зна скільки по часу. Здесь зараз я впіймаю ще малечо. Так, іди сюди. Щоб поки я виштався, я хочу все ж таки подивитися, що там за хлопців досвідів писали ще в стімі. Інші. Бувають. Так, мені потрібно 5 таких. Ось там ще гніздо було. Я пам'ятаю. Мені цікаво, що там за інші можуть такі з'явитися, що набагато вони сильніші. Як вони хоч виглядають. Ну, з інших, оце самець, він такий неагресивний. Це мені ще в коментах писали. А ще є самка, вона агресивна і сильніша. Скоріш всього, за інших, це вони якраз кажуть за того, що самка, щоб виросла. Так. Десь я ще бачив. Десь ось тут. Не хочу я з вами поки битися, я дуже швиденько вас проб'ю, але не хочу битися. І прокачування. Там було в досвіді ще написано всім, що треба прокачувати їх. До 20-го рівня, мені цікаво, зараз ми візьмемо цього супутника, котрого виростили, і спробуємо його викачати. Так, ось я не бачу. Треба 5-го знайти, щоб я їх запхав і пішов займатися своїми справами. Ага, он гніздо знайшов, йду. Гніздо знайшов і йду. Добре. Ще, я знаєте, що не зрозумів? Я не зрозумів одного, так, не пам'ятаю, там 5 чи 6 їх заберу від цього. Що можна якось робити, якби яйце покласти і виростити з яйця ще. Тобто якось зробити інкубацію, звідти вилізе цей. Якого малеча, і потім вже її вирощувати. Як це робити, я не зрозумів, може, скоріш всього, ви напишете. Я і так за цю серію дуже багато чого дізнався. Зараз ще коли будемо супутника викачувати, то подивимось ще більше. Просто мені сказали в коментах, краще мати одного супутника прокаченого, коли на тебе вже піде напад, який буде зачищати все, що ти тут відбудував, щоб був вже супутник, щоб він тобі допомагав. Ну, ось буде, навіть не один, не знаю, можна навіть буде ті, котрі зовсім ніякі, їх теж поставити. Так, там було написано, що вони зберігаються 24 години. Ага. Та ти задовбав. Давай, нападай. Добре, молодець. Так. Тих-тих. Все, давай, нападай.
Нападай. Оп. Молодець. Все, тримай. Кістки я з тебе заберу зразу. Так. Все. Пхаємо. Ага, тут 5. Тут 5, тобто цей наступний малий, він... Може його якось відпустити? Хоча 24 години, це ж реальний час тут йде. Нехай у мене він, напевно, ось тут буде. О, все. Так, кого би взяти? Давай цього візьму. Цього. Зараз я швиденько все тут викладу. Все, що в мене є. Ага. Добре, тепер як його? Ставиш сюди. Вірно. Так, відкрийся. Ставиш сюди, потім ось так натискаєш. Ага. І потім наказуємо даєш. Як там? Та ні, не бий його. О, затискаєш. Ось це. Фаломі, і ти за мною. Є, добре. Так, потім ось це. Скільки в нього там? 10. Тобто він може 10 переносити. А, йому ще їжа потрібна. О, він навіть риб'ячі ці жире. Слухай, у мене тієї риби капець скільки. Це ще я ж зможу брати. Давай, напевно, зробимо так. Я рибу візьму. 50. Закинув тебе. Де там? О, і потихеньку, коротше, їж. Зараз піду. Я знаєте, що тут зробив? Я, коротше, пересунув, щоб риба у мене ось тут була. Я поки... Нехай там знаходиться. І цих ще здобуваю. Де вони там? Вон, під водою поставив. Краби, молюски. Я їх поки нікуди не чіпав. Вони просто в мене тут знаходяться. Потім, може, в готуванні десь випробую. Так, тепер я хочу, знаєш, що подивитися скіли. Ось тут. А, ні, це накази. Ні, не накази. А як же подивитися... Слухай, це, напевно, через цей, через супутники треба дивитися. Ану. А де вони? Десь я тут бачу. Оце? Коротше, я поки не розумію. Ресурс? Ні. Як мені його... Я бачу, що там якось його можна... прокачати, але поки не розумію як. Так, добре. Зараз вирушаємо за сіркою на мапі. Коротше, знайшов я інтерактивну мапу, там мені ще скидували інтерактивні мапи. Там було написано, де написано, знаходиться сірка десь в ось цій місцевості. Сірка знаходиться, зараз я туди і вирушу. Угу. Подивимося якраз, він як б'ється. Коротше, вночі тут я з ним бився, а в нього піднявся один рівень. І я розібрався, що тут до чого. Тут виходить 10-й рівень. Я знаю, що ви все знаєте. Кому я це розказую? Коротше, хоч для себе розкажу. Коротше, 10-й рівень, і тут щось розблоковується. Тобто, якась в нього там цей. 15-й і 20-й. Тобто, три чогось такого унікального можна розблокувати. Якихось перки. Ну, подивимось. Так. Я йому наказав, щоб він охороняв мене. Вірно? Так, ось. Все. Охороняти мене. Пішли за сіркою. Пішли. Сірка на інтерактивній мапі. Каже, що ось тут десь вона знизу знаходиться. Тобто ми зараз ось так вирушимо. Можна сказати поруч. І підемо. Так, заберу цей. Де тут у нас... залізо. О, хтось напав. Ану, давай. Ага, бий. Молодець. Хтось він мене
зовсім якось не реагує. О, ще один рівень піднявся. Швиденько, слухай, рівень піднявся. Я думав, якось довго воно буде йти. І якого ти вже тепер рівня? Другого. Другий рівень в тебе. Скільки в тебе... А, в нього життя відновлюється потихеньку. Потихеньку відновлюється. Ну, це добре. Це добре. Там в мене якийсь ще був скіл. Авторитет. Так, ось авторитет. І ось тут написано, що... там є на відновлення життя, потім захоплюється, коли я атакую. Коротше, таке. Все, що потрібно для супутника. Так. Ага. Зараз зверху ще заберу. Ага. Коротше, довго чекав. Ну, ось є людина. Як ти мені допоможеш, якщо я буду битися за людину? А ну, йди сюди. Якась ще серйозна. Ого. Ого, ого. А що? А хто це такий був? Ха. А ну да, я подивлюсь. 59 захист? Серйозно? У мене теж 59, а в нього тут написано, що цей... додатковий витривалість. Що, серйозно? Додаткова витривалість? А як це зрозуміти, що в мене вона тепер додаткова? Чи це не те? Чи це не те, що я думаю? Коротше, потім подивлюсь, що то за плюс 15 чого? Плюс 15. Так, все, рухаємось далі. Коротше, буду потихеньку йти дивитися, що буде щось цікавенького. Нам треба підняти йому рівень. Щось я ніяк не можу знайти цю кляту сірку. Де вона є? Потихеньку супутник вже який? Третій... Левел, третій левел. Може ось там, де купа тих. Воно пішли. Ти паучків. Добре б'єш. Давай. Іди сюди. Вугілля тут є, а ось цього чомусь я не бачу. Не знаю чому. Давай, хлопче, твоя черга. Добивай. Добивай, добивай. А то я зараз його вдарю і він... загине цей павук. Так, добре. Ну давай. Темніше. Бачу вугілля. А хто? Він теж? А як тут розподілення левелу йде? Я щось не розумію. Чи це... А, це я підняв левел. Так, в атрибутах я зразу авторитет. Ще одненький і буде добре. О, стемнішого, добре. Зараз я тут поб'юсь. Все одно вам нічого не видно буде. Потім вже в день подивлюсь, є тут сірка чи ні. Перебили ми тут супутником всіх павуків, котрі були. Ну давай дивитися, що. Ну вугілля. А де? Я щось не бачу. А, ось прийшов. Тьфу ти. Думаю. Давай, за того я його поб'ю, а ти добиваєш, як завжди. Щоб тобі тут відійшов. Все, я відходжу, добивай. Ще раз. Давай. От, молодець. Тепер цього. Давай. Дуже зручно з супутником. А, добив. Добив! Не дало йому досвіду. Чому ти... Що відбувається? Застряг. Дуже багато ісько хітину.
Зручно з ним ходити. Дуже зручно. Тобто ти йдеш, він тобі допомагає, він відволікає. Файно. Якби я знав, треба було ще з першої серії поставити і його приручити. Ну добре. Тобто я не бачу тут сірки зовсім. Може трохи вище потрібно піднятися. Невже якби інтерактивна мапа бреше? Тут немає нічого. Тобто я не бачу нічого так, такого. Камінь. Це ж каміння? Камінь. Каміння чи ні? Каміння. Хм. Давай я спробую на рівень вище піднятися. Ану. Я напевно чогось не розумію. Коротше, тут багатецько. Та нехай. Павутиння поназбираю. Але щось я зовсім сірки не бачу. Коротше, я зараз тут все зачищу, що є. Може я просто не знаю, може я її пропустив або ще щось. Там якщо не забуду, я закріплю інтерактивну карту. Але там саме ось в цьому місці, може де ось тут всі люди там знаходяться, там. Не знаю. Май. Так, все, працюємо як тоді. Давай. Я сюди ж вийди. А, він трохи вже сильніше став бути, слухай. Ну, давай. Ще. Так, він зловив вам сильніше б'є, виходить. Ще давай. От молодець, тільки я тепер з нього не заберу хитин. Так, добре. Зараз я тут ще поблукаю, подивлюсь. Коротше, прибив я тут вже всіх цих павуків. Сірки так і не знайшов. І он я бачу пір'я, купа пір'я. Ану зараз спробую. Вони як, атакують чи ні? А, просто з одного пострілу. І все. А ті? Сахи. Добре, вони по типу просто сиділи і все. А ну ось той, який побуще. І що з тебе? Що з тебе? А ну. 154 цього здобув. Павутиння. Пір'я. Пір'я з них. Пір'я там на залізниці. На залізні стріли. Ну, пір'я це добре, слухайте. Пір'я, звісно, добре, але я ж хотів вже сірку. Може до цих піти? До людей? Вони вон там поруч. Може в них щось є? Ну, зараз навідаємося. Я, напевно, чогось не розумію. Я тут вже навколо все обійшов. Де та сірка? Не зрозуміло. Пішу людей поб'ємо. Де вони тут? Я їх бачу. Згори. Там на... Ага, ось вони. Це ж ті? Ну ось тут біля них було намальовано, що купа сірки. Ну не купа, може там. Може тут... Як вона хоч виглядає, ця сірка? Тут нічого не бачу. Добре, пішли, супутник, зараз навідаємося. Подивимося, як в них справи. Все в них добре чи ні. Може в них там щось цікаве буде. Я подивлюсь, як ти б'єшся, ну. I will destroy you. Ну, пішу вдвох. Його хоч не приб'ють. А, він добре б'ється. Слухай. Давай я тобі допоможу. А ти з тим поки. Що в нього знаходиться? Нічого такого цікавого. Так, ти поки бийся, а я подивлюсь. Стріли, ну, не цікаво. Це не цікаво. Пробив? Тепер оцього. А, ще не пробив. Хлопче, ну що ж так?
Ну, людей якось він не дуже б'є. Але тепер їх швидше вбивати. Ого, той диви який. Скільки він йому... Давай, добивай. Є, ось тепер ось цього. Що він такий сильний чи що? А що це в нього таке? Що це в нього таке цікаве? 3% демагу? Серйозно? А так, а тут що? Не знаю, якась маска. Так, що це тут за 3% демагу? В мене, ага. Ну слухай, 3% демагу це набагато краще. 3% демагу. І захист трохи більше. Ну добре. Зараз подивлюсь, може тут навколо щось є. Щось мені здається, я тут сірки не знайду. Коротше, хлопці, це якийсь крінж. Загинув мій супутник. Ось заліз я сюди. Ось сюди наверх. Я не знав, що тут знаходиться цей бос. І він телепортувався не біля мене, а телепортувався отам біля боса. І його бац! І зразу прибили. Оце ще півбіди. Я не можу знайти цю кляту сірку. Дивіться, я ось, напевно, закріплю десь скріншот ось тут. Там якась печера, могила є. Могила є. Може, цю сірку відображає під землею, тому що сірка ж під землею, якби. Ну, це так, мої здогадки, як кажуть. Шкода супутника. Але з цим телепортуванням... Так, ну добре, в нас там ще є супутники, я так і знав, що якісь будуть ці, скоріш всього, загибелі. Так, а ну спробую цього боса. До речі, оцей одяг, це на підвищення демагу, виходить повністю весь сет, а той, котрий в мене, на підвищення цього, щоб я переносив ваги. Його хоч трохи б'ють чи ні, мені цікаво. Це тобі помста! За те, що ти мого супутника забив! Не розумію, б'ю, ні? Схоже б'ю, але так замало, що я майже не бачу. У мене автоматичне відновлення іде? Життя, але... Ого! Тобто я не встиг ухилитися. Малече, як ти мені набридла, а? Як ти ж мені набридла, малече? Так, я так розумію, мені поки ще зарано сюди. Вірно? Коротше, я його трохи там побив, але виходить, що це довго його бити. Я зараз не хочу це робити. Хлопці, як-небудь в наступний раз. Дякую вам. Зустрінемось. Зараз я спробую знайти ту могилу. Добре, що супутники нічого не було. І супутника я не зміг знайти, де його прибили. Тобто він якось телепортувався, все, мені просто висвітило, все, він загинув. Я такий, а? Що? Як загинув? Це як так? Тобто, як і добре з цим телепортуванням, так і поганенько. Так що, навіть не знаю. Добре, що хоч декілька супутників я понавчав. Зараз піду шукати ту печеру. І спробую в неї зайти. Подивитися, є там сірка чи нема. Напали на мене ці кляті аборигени. Що, когось прибив? Так, де моє там? Лікування!
Ляті стрільці. Так, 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 так. Зараз, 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 зараз. Могу, що виходить там, десь в них? Де там в мене алоє вериться клята? А, все, відійшли, відійшли, відійшли. Ну, зараз я спробую їх там поперебивати. Шамана прибив там, чи що, чи кого, чи чеклуна. Ще лікуйся. Алоє вера швидше відновлює, він якось її швидше п'є. Але мені здається, там вхід, в ту печеру. Хоча я, якби, можу і цей. Мене так думати, так, а, де ця алоє вера, ось. Це, напишу. Прибив я цього. Так, це заберу. Це не хо. Ага, ось череп ще один. Це я теж все заберу. Є. Ех, зараз би супутка. А супутка б, скоріш би, прибило б його. Я так вважаю. Чого тоді скільки він. Це якого? Шкоди скільки наносить. Так, один череп виходить підібрав. Де, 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 де? А ну йди сюди. Я вам не знаю, що зроблю. Серйозно? Оце ти так б'єш? А як тобі ось так? А? О, ану. Теж димах. Все, забираю. Це мені не потрібно. Зараз повністю сет вдягну. А, у мене є такі. Тобто мені тільки штанці потрібні. А тепер того. Знову вийде. Довге. Відео, але все ж таки цікавість в мене. Так. Є. Сюди, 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 сюди. Сюди йде. А? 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 Ви що думали? Я вже трохи сильніший став. А що ти там дивишся? Там щось цікаве, так? Дай вгадаю. Так, коротше, куча. Я буду забирати весь одяг. Що тут? Так, все заберу. Це теж заберу. Деревина і цей не потрібен. Ось, це, що це таке? Незрозуміло. Залізо, он бачу позаду. Зараз навколо обіду. Невже тут немає? Чи могила враховується по типу? Так, треба подивитися навколо тут. Знайшов я цю печеру, виходить вона під цим поселенням. Ось поселення, де я прибився, зістрибнув вниз і ось, ось ця печера. Напишу, подивимось, сірка тут чи ні. Тут так темно, серйозно? Добре, зараз зробимо смолоскип. Там 5 потрібно. Так, 5 крафт. Крафти смолоскип. Ось це сюди. Ага. Все, бери, пиши. Оце, я так розумію, і є сірка. Вірно? Так, так. А я її, виходить, шукав на поверхні. Вона ось вся в печері. О, тут не тільки цей.
Чому тут завжди якісь ці? Ой, та там їх багато, слухай. Вам, напевно, там нічого не видно. Але я перемагаю. Майже, майже. Мені самому нічого не видно. Все? Всі загинули? Всі загинули. Сірка? Сірка. Сірка. Так. Зараз трохи вище підійду туди. Це теж, напевно, сірка. Ага, тут навколо всюди сірка. Тобто, якщо якийсь камінчик, то це сірка випадить. Ну, головне, що знайшов. Знайшов. То я вже розчарувався. Думаю, її нема. Та що ти скажеш, та? Давай тільки ось сюди на світло. Давай. Так. Все, є. Все. О, ще хтось? О, ще хтось. Капець тут. Тут би супутник би міг мою підняти левел, але, на жаль, ні. Супутника вже прибили. Так, і що у нас там виходить? 300. 300 сірка. Так, я повертаюсь. Я повертаюсь додому. Але я вже зрозумів, що тут сірка є. Вона виходить. Ось моя база. Ось я недалеко. Тобто до сірки можна пройти і все це діло зробити. А ось тут знаходиться залізо. Ну, не в такій великій кількості, але воно є. Вірно? Якщо багато потрібно заліза, то треба йти трохи далі. Це ж сюди, там тисячі, а ось тут, якщо в кількості, там скільки, тисячу заліза, ну 800 заліза можна швиденько дістати, якщо потрібно. Тому, якщо вам сподобалось, ставте лайк, вподобайку, все, що хотіли, знайшли, все, що хотіли, зробили. Шкода, що супутник загинув, але нічого, я додому прийду і викачую собі нового. До побачення.